На автовокзал ледь не весь транспорт сьогодні прибуває з затримками. На свій автобус пасажирам доводиться чекати від 15 хвилин до години. Тетяна вже 30 хвилин мерзне, виглядаючи автобус із Запоріжжя. Ви там посилку повинні передати, вже півчаса як задержується. Снігом замело дороги по всій країні, тому вони і запізнюються, кажуть водії міжміських рейсів. Служба не встигає чистити дороги. Задержки есть? Конечно, я пришел с опозданием на 15 минут. В таких условиях кто не будет опаздывать? Самолеты опаздывают, а нам не опаздывать. Мы думаем за безопасность пассажиров, за безопасность движения. Мы выбираем свои, значит, свою тактику езды, значит. Примирення, все до погодних условий. Значно тривалішими стали і приміські рейси. Маршрутні автобуси також запізнюються протягом дня. Звісно, довше. Звісно. Є задержки, ну. Зараз вроде краще. З утра було хуже. Сімферопольське шосе проблема. Марифянська Сімферопольська перекресток. Я до Марифи доїхала за півчаса, а час цілий їхали. В обладміністрації тим часом повідомляють, проїзд автотранспорту по області забезпечили. Загалом від снігу розчистили понад 6 тисяч кілометрів автодоріг. Протягом доби дороги прибирали понад 200 робочих та 185 одиниць техніки. Розчистили колії на південній залізниці. Там повідомили, негода не вплинула на розклад руху потягів. Вчасно прибувають і відлітають літаки, розповіли у Харківському аеропорту. Сніг не перешкодить для руху трамваїв. Пасажири та водії на електричний транспорт взагалі не скаржаться. Та одинаково. Одинаково, що так 50 минут, що так 50 минут. Там, де машини їздять, накатують, а у нас все нормально. А ось деяких пасажирів таксі тим часом позбавили комфорту. Автівки просто не можуть дістатися під'їздів, тож долати кучугури у дворі їх клієнтам доводиться вже самостійно, кажуть водії. І запевняють, тарифи, незважаючи на негоду, залишилися незмінними. Ні, не хочуть людишки платити, нет у людей денег. Люди попрятались, людей нету совсем. Вот так. Ждем сезона. Бывает, что пассажиров приходится высаживать и не довозя до подъезда. Понятно, потому что не проехать, плохо чистят. Да, вообще. Есть только, я не знаю, где они только почищены внутри. Просто внутри дворов не чистится вообще. Тротуарні дорожки почистили дворники, а так нічого. Аби все ж таки розчистити шляхи від снігу, у дорожників є ще кілька днів. Опадів найближчим часом синоптики не обіцяють. Анна Черемнова, Володимир Борох, агентство телевізіння «Новості».